особливість патронатної родини – це те, що туди можуть потрапляти діти, які ще не мають статусу, які були відібрані від біологічних батьків, і їх не можна розміщати в жодну із сімейних форм виховання через те, що у них немає статусу. А патронатна родина дає дітям без статусу можливість жити не в притулку, не в реабілітаційному центрі, а саме в сім'ї. Патронатними вихователями можуть стати дорослі люди, які мають досвід виховання дітей. Це не обов'язково має бути подружжя, це можуть бути або брат з сестрою, або дві сестри, або мама з дорослою донькою. Аби отримати дозвіл на тимчасове виховання дитини, патронатна родина має надати довідку про доходи, довідку про несудимість майбутнього вихователя та продемонструвати належні умови проживання. Справа в тому, що ми дуже часто мали таку можливість допомагати діткам. І коли ми допомагали діткам, ми бачили, як багато є тих дітей, які дійсно потребують того, щоб їм хтось в чомусь якось допоміг. І одного разу я був в лікарні, і там було два хлопчика, яким я допомагав. І коли я подивився на тих двох хлопчиків, мені їх так шкода стало. Я думав, як би можна було б їм хоч на пару днів взяти до себе, до моїх хлопців, щоб вони разом погрались. Але, звичайно, такої можливості не було, тому що дати на це дозвіл ніхто не міг. Аби стати тимчасовими вихователями для дітей з вилученої сім'ї, потрібно пройти навчання по державній програмі. Там розбирають життя патронатної родини до дрібниць, моделюють, що може статися в побуті та допомагають майбутній патронатній родині навчитися, як діяти в тій чи іншій ситуації. Проте до кінця курсу протриматися вдається не всім. Більшість бажаючих згодом розуміють, що вони не готові до такого кроку. Подружжя розповідає, коли навчання тільки почалося, бажаючих стати патронатною родиною було 15, але залишилося лише 5. Десь приблизно трошки більше, напевно, півроку ми навчалися. Ми проходили, дуже цікаве було навчання і дуже корисно, тому що це було якби поштовх, з якими проблемами ми могли б трапитися в нашому побуті. Нам потрібно ще було пройти навчання «Перша медична допомога», тобто якщо трапиться щось в нашій родині, щоб ми могли на дитині надати цю допомогу. Ревнощі були, але згодом діти порозумілися. Подружжя розповідає, спочатку спільні діти не розуміли, чому мама приділяє увагу чужій дитині. Проте згодом знайшли контакт, а хлопчик, який раніше перебував на вихованні родини, не хотів їх залишати. Ще й випадок, коли наш хлопчика привезли, вони трішечки мали ревнощі, але потім з часом вони зрозуміли, що я їх також само люблю, як і цього хлопчика, і вони зрозуміли, що це їхня місія, це їхнє життя, і вони прийняли його в нашу родину. І дружили, інколи і сварилися, всяке бувало, як в сім'ї точно. Чужих дітей не буває, так вважають патронатні вихователі надзельських. Кажуть, усіх люблять однаково, разом працюють, готують, прибирають. Кожного ранку я ставлюсь до іншої, до, наприклад, нашої дівчинки, яка зараз знаходиться, як до своїх дітей. Так само вона хоче і обійми, вона хоче також турботу, тепло. І у мене немає різниці, чи це моя дитя, чи дитя, яке потрапило в мою родину. Мені не важко, тому що в мене є досвід, з яким я можу поділитися, і це навпаки мені завдає тільки натхнення, щоб іншим робити добро. Не забувають і про біологічну маму. Патронатна вихователька навчає дівчинку регулярно телефонувати мамі, цікавитися самопочуттям та часто запрошують її погостювати. Вона, чесно кажучи, навіть і не згадувала про маму. Тільки я розумію, що мама – це дуже важливо, особливо біологічна мама. Я час від часу кажу, давай ми подзвонимо до мами, спитаємо, як її здоров'я, запросимо її до нас додому. Якщо у вас з'явилося бажання стати патронатним вихователем, потрібно звернутися до Центру надання соціальних послуг для сім'ї та молоді, подати заявку, пройти навчання та перевірку. Вікторія Гнатюк, Всеволод Мірошніченко, телеканал СК1.